Ясенка повстанських пісень присвячується всім, хто загинув за волю України. Стою я в лісі самотою, бачу своє рідне село, в ріднім селі чути співають, а в мене серденько звело, в ріднім селі чути співають, а в мене серденько звело. Давно за північ та не спиться, снуються думи в голові, чи доживу я, чи побачу країну вільну неб ярмі. Чи доживу я, чи побачу країну вільну неб ярмі. Ой, у лісі на полянці стояли повстанці, посходились до потічка вмиватися вранці, посходились до потічка вмиватися вранці, одні вже ся повмивали, другі ще втирались, більшовицького нападу та й не сподівались, більшовицького нападу та й не сподівались. Там у лузі при дорозі червоні ружі зацвіли. Ой, там три браття молоді за Україну. Братья молодые за Украину полягли. Их было трое, только трое, мали гранаты и пепешки. Вони не знали, що друг їх зрадив, катам Червоної Москви. Вони не знали, що друг їх зрадив, катам Червоної Москви. Кати боївку обступили, кричать бандери, руки вверх. Хтось крикнув «Слава Україні!» Ми не здамося, краще смерть. Хтось крикнув «Слава Україні!» Ми не здамося, краще смерть. І три брати по
пощади не просив, і там гранати більш не рвались, і скоро стріл більш не строчив. Скоро стріл більш не строчив. Ой, там у лузі при дорозі червоні ружі зацвіли. Ой, там три браття молоді за Україну полягли. Ой, там три браття молоді за Україну полягли. Слава Україні!
Дніпро і села Рунагаєм була, треті півні співали. Стрелемося, гайда!
29 вересня Волинський народний хор успішно завершив мистецьку патріотичну акцію «Дух, що тіло рве до бою». Було проведено 16 концертів у всіх районах нашої області. Своїм мистецтвом артисти морально підтримали рідних та близьких учасників бойових дій на Сході, а також зібрали близько 40 тисяч гривень, які підуть на потреби української армії. Yeah.
Сяє небо край і злітає жовтий лист, моя печаль. Вже йдуть від неба до землі, йдуть дощі, як скрипалі, у синю даль. Скрипка грає, серце крає, наше літо дограє. Скрипка грає, плаче гірко, до кохання гасне зірка. Вже полум'яні солов'ї не повернуться в гаї, в розмаї дібров. Вже у полоні хмарних днів, наче музика веселів, моя любов. Скрипка грає, серце крає, наше літо дограє. Скрипка грає, плаче гірко, до кохання гасне зірка. Загасла зоря, але ніколи, ніколи не згасне та дивна музика першого кохання. Дякую. Дякую, дякую. Моя божественна Волинь. І підтвердження цьому є те, що з тих далеких доріг я завжди повертаюсь на свій Волинський берег для того, щоб знайти ось ту думку від Господа Бога, оту творчу ідею, і після з нею знову летіти у далекі світи і стверджувати. Адже в кожному концерті, який в мене проходить в Європі, я завжди кажу: я з Волині. Любі мої, давно не бачилися. І я сьогодні маю за високу честь бути саме тут, в Міжнародний день музики, тому що
моя філармонія, мені здається, вона є найкращою. Адже прекрасні колективи, художні колективи високої майстерності, які гідно репрезентують нашу Волинь далеко за межами України, направду, то є висока честь бути якраз в такій не просто творчій співпраці, а в такому родинному творчому колі, колі високого мистецтва з такими прекрасними колективами. І я тішусь, що кожен номер, кожен колектив був прийнятий публікою овацією. Це свідчення того, що, направду, прекрасні майстри. Тому іще раз моїм колегам, моїм побратимам, іще раз браво, браво, бравісімо! Любі мої, але не було би високого мистецтва, завжди кажуть так. Мистецтво, музика, то є складове духовного, а духовне – вічне. Все інше – тимчасове, духовне – вічне. І те, що сьогодні ось це родинне коло нас зібрала, її величність музика, то є необхідність людська повнити себе ось тою висотою, висотою музики. Музика вічна, тому що музика від самого Батька Бога дається людині. І людина визвучує себе музикою. Вона не може, а тим більше Україна. Тому я завжди стверджую, що Волинське джерело – одне з тих мистецьких джерел України, до якого приходить лише той, хто має здатність відчути національну глибину цього джерела. І я переконаний, що ще не один сокіл прилетить до цього джерела за животворним ковтком води, щоби полетіти далекими світами і подарувати пісню від Волині, щоби цією піснею від Волині огорнути весь світ, тому що сама українська пісня, вона обіймає світ. Тому і не випадково ми звучимо, ми прекрасно усвідомлюємо, що пісня то не просто 3 хвилини, забави. Ні, суть наша там – висота і гідність. Я завжди стверджую, то є мої слова, в пісні глибока правда і праведна висота України. Ось що для нас пісня. Але не було би гармонії, якщо би не було ще однієї, ну, сказати маленької деталі, я би був би осуджений вами. Я хочу сказати, що сьогодні розпочинаються концертні сезони. Концертні сезони у всій Європі, в тому числі в нас в Україні. Так, наша рідна мати Україна, Європа хрещена мати, наша дорога туди. І сьогодні ось міжнародні концертні сезони розпочинаються. Але повноцінності для цих сезонів не було би, коли б не було публіки. Я без перебільшення, я не буду загравати з вами, але хочу сказати, що наша волинська публіка – це є суперєвропейська публіка, тому я аплодую вам. Волинська публіка, браво, браво, бравісімо! Всі за кулісами мої колеги аплодують вам. Високоповажна публіка, вони стоячи аплодують саме вам. Браво нашій волинській публіці. Прекрасні слова, це просто. Дякуємо. І знаєте чому? Завершуючи, хочу сказати, дорогі мої любі, тут розпочинався мій творчий шлях.